Слава Україні! Це не ТМК, а уніфікована димова шашка УДШ, призначена для створення великих димових хмар. Її вага 13,5 кг, час активного димовиділення від 8 до 10 хвилин. Ця шашка створює непроглядну димову хмару довжиною приблизно 100-150 метрів. Вона може бути ініційована механічно від удару, також вона може бути ініційована електрозапалювачем. Шашка утворює білу димову хмару. Дана шашка встановлюється стаціонарно. Вона виконана у корпусі аналогічному, як і у Міні ТМ-62М, та може встановлюватися засобами механізації, такими же, якими встановлюється Міні ТМ-62. Детальніше про Міні ТМ-62 буде у відео, посилання на яке буде у описі. Знизу шашки ось тут має бути транспортувальна ручка, аналогічна, як і у мінах ТМ-62М. Те, що шашку можна ініціювати електричним способом, дає можливість створювати мережі з димових шашок та при необхідності активовувати потрібно. В Україні виробляється аналог даній димовій шашці УДШ-У. По своїм характеристикам аналогічна даній радянській шашці. Шашка має метал-хлоридну димову суміш, яка складається з порошку алюмінію, двохвалентного оксиду заліза та гексохлоретану. Цей дим шкідливий для людини, тому на відстані 25 метрів від шашки не має бути нікого. Про те, як ефективно працювати з димами, дивіться у попередньому відео. Посилання буде у описі. У центральній частині розташований запалюючий склад та ініціюючий пристрій під цим транспортним ковпачком. Тут ще має бути захисна мембрана з фольги. Шашку можна ініціювати ударом, знявши ось цей ковпачок. Зняти цей ковпачок не вийшло, шашка ж стара. Тут вона була поржавівша і все повідлітало. Під ось цим ковпачком буде пиптик, який ініціює шашку при ударі. Можна взяти навіть цю кришку, вона доволі міцна, та просто зверху вдарити. Також є тут провода для ініціювання електричним способом. Шашка розгоратиметься, якщо ініціювати механічним через удар, вона розгоратиметься довше, ніж електричним. При розгоранні шашки може виходити доволі великий форс полум'я, тому не варто стояти близько біля неї і тим більше нахилятись над нею. Шашку можна ініціювати звичайною батареєю від радіостанції. Не можна. A few moments later. Перевіримо опір електрозапалювача. Мертве. На такий випадок тут є ось цей ковпачок. Але він сильно покритий корозією, і я не знаю, чи його навіть зніму. Там був механічний ініціатор, при ударі по якому мав запалити капсуль. Але зробимо по-іншому. Може димиться. Теоретично можна навіть шуруповертом запалити, але не хотів би це перевіряти.
Підписуйтесь на канал, далі буде ще дуже багато цікавого.